Сучасні русинські поети на Підкарпатській Русі плодно роблять і на ниві літературного товмацтва. Туй би ми могли говорити, що в свій час то робив Володимир Феденишинець, Іван Петровцій, далі Славко Слободан, Мар'яна Неметів, Володимир Танчинець і другі. Майопитним на теперішній час перекладачом із світових літератур у нас є Іван Ситар, один із патріархів карпато-русинської літератури Закарпаття. Послідне десятиліття, акурат як товмачі світових літератур, є він доста активний у русинському літературному двиганню. Істинним відкриттям стали його переклади із російського поета Сергія Єсеніна, а ведь переклади і переспіви із українського класика Степана Руданського. Послідні роки автор наробляв із текстами класика української літератури Тараса Шевченка. Результатом той грандіозної роботи поета-товмача стали 3 книжки перекладів «Товмацтва Руданки стихи», «Русинська Єсенія», аж наконець «Русинська Шевченкіана». Ниже подаємо образчик товмачення поезії українського класика Тараса Шевченка на русинський язик. Думаю, то було доста інтересно про українців, котрі могли б оцінити качество русинської поезії, між тим і оцінити, наскільки русинський язик далеко відстоїть від язика українського. І вирюсь я на чужині, і сидіву в чужому краї, та самотному мені видиться, кращого немає нічого в Бога, і Дніпро і наша славна країна, та вижу ошлем там добро, де нас не є. В пілу годину якось недавнося прийшло мені зайти на Україну, у то найкраще село, у то, де мати вповівала мене благого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречисту й ставила, молила, вби доля добра я любила її дитину. Добрі, мамо, ож спати завчасто лягла, а то бись Бога прокляла за мій талант. Пілло, аж страх. У тому файному селі чорніше чорної землі блуждавуть люди, повсихали сади зелені, погнили, хижки біленькі повалялися, ставки бур'яном заросли, село гиби погоріло, гиби люди подуріли, німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, ізясь вернувся на чужину, і не в єднім отім селі, всядо на славній Україні, людей у ярма запрягли, пани лукаві, гибнуть у ярмах рицарські сини, а паскудні пани гембаті жидам, брадам своїм хорошим на драги продавуть і гаті. Пілло, дуже страшно пілло, в цій пустині пропадати, а ще май пілло на Україні позирати, плакати і мовчати. А кід не видиш біди тої, не є землі май милої, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, і у молодці дитина порадиться, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села. А у селах тих веселих і челядь весела, оно би, може, такся й стало, кобися не обстало сліда панського в Україні. Може би, ясно діло говорити і за 20 других русинських писателів, таких як Володимир Рожко, Іван Бінячовський, може і за молодих писателів. Але на цьому я би хотів нись завершити тот цикл за сучасну карпато-русинську літературу. У 1989 році із Попіля
возродився фенікс русинської літератури. Русинська література сучасна на Підкарпатті, в Закарпатській області жива. Вона се розвиває, вона відкриває про себе нові і нові теми, нові і нові проблеми. А фактично, кід література жива, живе язик. Кід живе язик, живе наш народ. Народ, котрий і днісь може супокійно повісти: я русин был, єсмь і буду.